Довічне за вбивство чоловіка загрожує колишньому спецпризначенцеві зі Львівщини. Нагадаємо, у липні цього року 27-річний чоловік вчинив розбійний напад на пункт обміну валюти у Рівному, захопивши в заручниці продавчиню сусіднього магазину. Завадити злочину намагався 42-річний місцевий, однак нападник кілька разів вистрілив у чоловіка зі зброї, на яку не мав дозволу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Нападник тим часом втік на позашляховику, а на одній з АЗС, де заправляв автомобіль, не розрахувався за пальне. Пізніше це авто на стаціонарному посту поліції Дубенського району зупинили патрульні. Під час огляду у правоохоронця виявили наркотики. Про це повідомляє Рівненська обласна прокуратура. Крім того, слідство встановило, що напередодні тих подій у Рівному обвинувачений ще й викрав транспортний засіб. Наразі чоловік перебуває під вартою.